Четверо людей загинули, щонайменше п'ятеро поранені внаслідок обстрілу Херсонщини. За повідомленнями обласної військової адміністрації, здебільшого ворог гатить по житлових мікрорайонах. У Херсоні пошкоджено кілька багатоповерхівок. Мешканці залишилися без вікон. Також побило будинки у приватному секторі. В десятках помешкань пошкоджені дахи, вікна та домогосподарства. Крім того, ворожі снаряди вибухали у Білозерці та селі Веселому. Ми всі були вдома, ми всі сидимо по хатам. Отут навпроти мене воно бахнуло все, все посипалось. Два було вибуху, один попав у той забор, де чермет, один попав ось сюди. От, вбило людину. Я телевізор смотрю, у мене така волна, ну так от, і я вже в двері була напротив кімнати.